Святогірську відкрилася відремонтована музична школа. Завдяки підтримці уряду Японії, міжнародної організації з міграції, цей культурний об'єкт отримав нове життя. Це грант був міжнародної організації по міграції, називається «Музикальний Фенікс». Так як у нас Святогірська музикальна школа – це одна із центрів культури, одна єдинственна. Тобто сюди приходять дуже багато переселенців. У нас було 85 чоловік, зараз стало 105, і з них 50 чоловік – це переселенці. Самі розумієте, ну, здання не робилося капітальний ремонт вже давно, около 40 років. На ремонт Святогірської музичної школи витратили 40 тисяч доларів. Він включає в себе капітальний ремонт приміщень, заміну вікон і дверей, а також найважливіше – ремонт системи опалення. Тепер школа обігріватиметься за новими технологіями. Теплим приміщенням радіють і викладачі, і діти. Це був найбільший питання. У нас в старій школі температура могла опуститися до плюс 4 класах. Тобто на фортепіано займатися при плюс 4 невозможно. Зараз 18-20. Неудобно було ходити, і все время було темно, а зараз там так світло і холодно, а тепер вона світла і просто і навіть хочеться все більше і більше займатися. А тут неохотно ходила. І двері тепер більш герметичні, і коли займаються в класах, якщо займаються в залі і в кабінеті, то звук менше проникає, і нет посторонніх. І тепер не холодно. Уповноважений посол Японії в Україні в цей день відвідав не лише школу в Святогірську. Шигекі Сумі напередодні побував у Костянтинівці на відкритті центру дитячої та юнацької творчості. Такий же відремонтований центр відкриють і в Дружківці. Загалом уряд Японії витратить на Донецьку область близько 4 мільйонів гривень. Як я вже сказав, цей об'єкт музикальної школи є надзвичайно важливим інструментом для об'єднання общини в місті Слов'янську. І що стосується інших проєктів, то він також выполняет, осуществляет другие проекты, которые связаны с ремонтом крыш, с предоставлением медикаментов. Финансовая поддержка Японии для региона дуже важлива, стверджує заступник голови ОДА Ігор Стокос. Важлива вона і для Святогірську, адже кількість мешканців значно збільшилася у зв'язку з переселенцями. Дуже важливо те, що це демонструє всьому широкому загалові те, що Україна не одна в своїй біді, що їй допомагають, що ми не одні. І нам це надає сили для того, щоб ми могли справитися з цим і далі рухатися. Єдинственна музикальна школа, можна сказати, єдиний центр соціальний, да, духовного розвитку дітей. Безусловно, це важливо. Те, що сьогодні вона приобрела новий вид, це добре. Тим більше, що сьогодні, як ви вже слышали, майже в два рази увеличилось населення Святогорська за счет переселенців, якщо місце населення 4,5 тисячі, а переселенців 5,5. Безусловно, вони з дітьми. І от з 80 чоловік до 105 вже увеличилось кількість воспитанників. Да, це дуже важливий проєкт. Своє 40-річчя Святогірська музична школа зустрічає відремонтованою. Тепер в планах оновлення музичних інструментів, аби учні школи сягали нових музичних висот. Ще семеро загиблих захисників вітчизни цього дня були поховані на Краснопільському кладовищі Дніпропетровська. Імена бійців поки не встановлені. Єдине, що відомо, всі вони були доставлені з зони АТО до Дніпропетровського обласного бюро судової медичної експертизи в період з травня по жовтень 2015 року. Лічності загиблих візуально опознати невозможно. Это фрагменты тел, это тела, которые находятся в стадии сильных гнилостных изменений. По всем телам следственными группами проведены необходимые экспертизы, и экспертами внесены данные в единую базу данных ДНК-профилей погибших и родственников пропавших без вести, которую ведет Государственный научно-исследовательский экспертно-криминалистический центр МВД України. Усього з початку проведення військових дій на сході країни в морги Дніпропетровського бюро судмедекспертизи було доставлено тіла 1182 загиблих. У результаті єдиної бази ДНК-профілів особи 271 бійця були встановлені. Щодо цвинтаря на Краснопіллі, то поховання тимчасово невстановлених бійців із зони АТО тут розпочалися ще з вересня 2014 року. За цей час було поховано 259 захисників. За допомогою ДНК-експертизи
експертизи вдалося встановити особи 126 воїнів. У 104 випадках родичі загиблих прийняли рішення щодо перепоховання бійців в інших містах України. На сьогоднішній день на Краснопільському кладовищі залишається 139 тіл. Проводиться робота з їх ідентифікації. Олена Дроздова, Юрій Солодовник, об'єктив, 27 канал. Через новобудову на Толстого 10 може завалитися Рівненський краєзнавчий музей. Принаймні в цьому впевнені самі краєзнавці. Кажуть, 200-літня споруда у середині міста може просто не витримати сусідства з будмайданчиком. Ну, це буде спотворення не тільки обличчя міста, але це ж вплине і на це приміщення, якому більше як 175 років, і воно просто поглине це приміщення і зміниться, і тут вся картинка в місті. І так не маємо багато історичних споруд, а над нею нависне ось такий сучасна будівля. Багатоповерхівку вже тиждень як зводить будівельна компанія «100 град». Територія огороджена, при в'їзді висить паспорт будівлі, на якому детальна інформація про об'єкт. То попри всі обов'язкові атрибути, Олександр Булига сумнівається в законності будівництва. Ми ще на початку, як тільки вони там почали якісь певні робити рухи, звернулися про те, що це є незаконне будівництво, тому що немає дозволу центрального органу у сфері охорони культурної спадщини, в зв'язку з тим, що це будівництво веде на цій території, яка охороняється державою. Ну, але поки що фірма ніяк не реагує. Віктор Луц все життя віддав краєзнавству і музею. З острахом чоловік пригадує першу спробу забудувати ту ж таки ділянку у 85-му. Я добре пам'ятаю, коли ми сиділи в приміщенні і почали гайдатися у нас світильники, дрижати стеля, і невеличкі тріщини теж почали проходити по музею. Громадськість тоді дуже активно зорганізувалась, і ми знаємо, що ті роки багато людей приймали активну участь, і нам завдяки нашому колективу, завдяки великій підтримці рівнян, краєзнавців, всіх, хто небайдуже був до міста, вдалося це відстояти і припинити будівництво. В архбудінспекції, попри історичний досвід краєзнавців, які 3 десятиліття тому мало не втратили історичної будівлі, запевняють, нині роботи ведуться законно. Різниця в тому, що регульована зона забудови при пам'ятці архітектури змінилася за часів незалежності України. І там, де навіть гаражі у 80-х будувати було зась, нині можна законно спорудити житловий будинок. До мене знову ж таки є звернення з Міністерства культури, і цього я надав питання, що бумаги надав від. Відповідь на питання, що бумаги подані. Зараз, наскільки мені відомо, є лист до Міністерства культури, і ми чекаємо підтвердження. Якщо це є тою зоною, якою стверджують, мені показали документ. Ну, ще раз кажу, документ 87-го року, ще з початку Радянського Союзу, країни, якої нема, партії, затвердженої якої ще нема. Наскільки мені відомо, в 2001-му, 2002-му і подальших роках вносились зміни. Проектант забудови роз'яснює, нинішнє будівництво безпечне та якісне, тому ніяким чином не порушить цілісність сусіднього музею та загальної архітектурної картини у центрі міста. На момент розробки генерального плану по даній території нами було враховано розташування краєзнавчого музею. Ось ми знаходимося від основної будівлі краєзнавчого музею на віддалі 70 метрів, а також знаходимося на віддалі охоронної зони краєзнавчого музею. Тобто ми ніяким чином не впливаємо на ситуацію з краєзнавчим музеєм. На нашу думку, будівництво даного житлового будинку тільки покращить містобудівну ситуацію в даному районі, адже зникнуть стихійні стоянки, чагарники, які в тому районі є, ну і взагалі буде вигляд сам привабливіший. Крім того, представниця компанії-забудовника наголошує, фірма «100 град» слідкує за своєю репутацією, а тому зазначає, перед початком будівництва було зібрано всі дозвільні документи. Територія, на якій ведеться будівництво, не є власністю краєзнавчого музею. Якщо оцінити містобудівну документацію, яка є доступна абсолютно для всіх людей на сайті міськради, стає зрозуміло, що будинок не знаходиться в зоні пам'яток архітектури та ні в якій зоні, яка забороняє будівництво. Наша фірма повністю виконала всі взяті на себе зобов'язання. Ми за власні кошти повністю відновили систему каналізації краєзнавчого музею, яка була абсолютно зруйнована та нефункціональною. Ми поважаємо думку рівнян,
Тому ми на сьогоднішній день призупинили будівництво та подали запит до архітектурно-будівельної інспекції Рівненської області для надання висновків з метою отримання підтвердження законності та відповідності будівництва по даному об'єкту. Тим часом обурені будівництвом поблизу музею налаштовані рішуче. Активісти хочуть міського мораторію на будівництво. З такими вимогами обіцяють прийти на чергову сесію Рівнеради, яка відбудеться на початку березня. Анастасія Кучеренко, Ігор Прокопчук, Артем Лаговський. Новини Рівного. В Заставнівському районі жінка намагалася покінчити життя самогубством, стрибнувши в колодязь з водою. Завадити лиху допоміг її чоловік та місцеві рятувальники. 15 лютого близько першої ночі в селі Малий Кучурів Заставнівського району ось в цьому колодязі покінчити життя самогубством намагалася 28-річна місцева жителька, яку намагався врятувати її власний чоловік. На місце події прибули рятувальники. Вони з'ясували, що в криниці на глибині близько 8 метрів у воді перебуває двоє людей – це чоловік і жінка. Рятувальники з допомогою спеціального обладнання спустилися вниз і з допомогою рятувальної мотузки допомогли людям піднятися на гору, де їх було оглянуто медиками і госпіталізовано в лікувальний заклад міста Заставна. Як розповідає родичка горе-самогубці, жінка має двох дітей та чоловіка, з яким проживає на окраїні села. Маючи схильність до алкогольних напоїв, даний випадок завдати собі якоїсь шкоди не є першим. Родичка згадує події, які трапилися вночі. На прохання жінки ми не показуватимемо її обличчя. Перший раз. Це вона каже, вона і травилася, і вени різала, і вішатися хотіла. Я ж кажу, що це не перший раз було. Ні з того, ні з цього. Ми кажемо, що вона вийшла, ми за нею Катя, Катя її нема ніде. Та чоловік пішов її шукати. І потім привели її сюди, вроді би все нормально. Виходимо, вона хотіла скакати в цю керницю. Ну тут що коло неї на подвір'ю. Але не скочила. Алла прибігла, каже, що вона та скочила. Ми всі виходимо, її нема ніде. Кричимо, Катя, Катя. Я викликала швидку, викликала міліцію, бо думала, що дійсно втопилася. Приїхали, вони всі там, ми дивимося, а вона там лежить. Сплила такою, тоді ми кажемо, Вітя спустили. Я спустила і ще один чоловік. Спустили Вітю по цим. Так. Туди у керницю і кажуть, тримай її. Він її там тримав, поки не приїхали рятувальники. Жінку доправили до реанімаційного відділення районної лікарні. На момент нашого приїзду в лікувальний заклад її вже там не було. Пацієнтка поступила у відділення реанімації близько 4-ї години ранку з діагнозом переохолодження важкого ступеню внаслідок падіння у воду криниці. Стабілізований стан, проведено низку обстежень. І в зв'язку з відмовою пацієнтки та родичів від подальшого лікування в стаціонарному відділенні в стаціонарі психлікарні пацієнтка виписана додому на поруки чоловіка. Стан пацієнтки стабільний. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Бажаючих вступити на контрактну службу більше з кожним днем. З цим пов'язано покращення умов проходження служби, а також приваблива зарплатня, яка наразі складає 7 тисяч гривень. Військові кажуть, країні наразі потрібні професійні військові кадри, тому держава намагається заохочувати військовослужбовців. Для кандидатів, які планують службу за контрактом, дуже гарний соціальний пакет. Що в нього входить? Це відпустка не менш 30 діб, яка оплачується додатково, значить, додаткова матеріальна допомога раз в рік, грошова, медичне забезпечення, постановка на квартирний облік та таке інше. Наразі вакансії у частині, кажуть військові, вдосталь. Особлива потреба у водіях категорії С із досвідом керування транспортними засобами. Із січня поточного року обласний комісаріат вже набрав близько 170 контрактників. Та військові кажуть, хоча наразі оголошена мобілізація, всіх підряд до армії гребти не будуть. Аби підписати контракт, кандидатам доведеться пройти відбір. Із 10 претендентів на контракт відсіяти можуть двох-трьох, але на це повинні бути причини. Всіх військовослужбовців, які проходили вже службу до цього, по першій хвилі, другій мобілізації, ми дзвонимо до тих військових частин, спілкуємося з їхніми безпосередніми командирами, узнаємо, як вони характеризувалися за той час, коли вони. Якщо ми отримуємо інформацію, що військовослужбовець характеризується негативно, був схильний до вживання алкоголю, порушував, мав девіантну поведінку, ми з цими людьми кажемо, що
за їхніми характеристиками з попереднього місця служби, ми не можемо заключити з ними контракт. Служба на контракті аж ніяк не заважає матері двох діток шкільного віку. Сніжана Мак в армії з 2005 року. Тут зустріла чоловіка і тут планує провести решту свого життя. Це моя мрія, от вона здійснилася. От, і я на подальше хочу стати офіцером. Сніжана родом із Житомирщини. Разом із чоловіком жінка їздила в АТО. Каже, це було за власним бажанням, адже країна потребувала захисту. Якщо треба, значить поїду. Свої 8 років життя на контракті служить і головний сержант батальйону Євгеній Голодненко. Чоловік був в зоні проведення антитерористичної операції 3 рази. Захотілося служити, захотілося віддатись. Якби військовим хотілося б носити форму одягу військову. От, підписав контракт і служивши, почавши службу ще в Житомирі, 95-й бригаді, якби в тому році перевівся вже в зв'язь, тобто в окремий половий вузол зв'язку. Умови служби задовольняють і солдата 134-го батальйону Вадима Кузьоного. Хлопець призваний 25 травня 2015 року. За контрактом службу проходить перший місяць. В цьому батальйоні нормальне командування і умови мене влаштовують. І просто я сюди був призваний на строкову службу і не хотів вже чекати, щоб закінчити строкову службу, хотів зразу підписати тут. Ну, я давно хотів служити в армії, але все якось вагався, так якщо ситуація була сложна, то теж почав думати, що можна поїхати в АТО, але потім вже зрештою зважився і вирішив, що все-таки яка різниця, яка ситуація в Україні. Якщо є бажання служити, значить потрібно йти і не дивитися, чи тяжка ситуація чи легка ситуація. В такій казармі солдати проводять свої будні. Є спортивний куточок та телевізор і все необхідне. Військові кажуть, про такі умови можна лише мріяти. Все частіше після дембелю солдати йдуть служити за контрактом. До другої річниці Революції Гідності, розстрілів на Майдані та пам'яті героїв Небесної Сотні у Тернопільській школі номер 18 відкрили музей Революції Гідності та Свободи. Він є першим в Україні постійно діючим шкільним музеєм, присвяченим саме цим подіям. Наші дітки, наші вчителі, батьки були частинкою оцих подій. Вони допомагали, вони жили. Цим вони допомагали нашим майданівцям і матеріально, і медикаментами, і продуктами харчування, і теплим одягом. І вони це все хотіли якось відобразити у нашій школі. Спочатку була ідея створити куточок. Після цього ми побачили, що є надзвичайно багато матеріалів, і це було б доречніше зробити музей. І причому цей музей би був унікальний, ми це усвідомлювали, бо ще ніде такого немає. Над створенням музею Революції Гідності та Свободи працювали близько 3 місяців. Ідея належала учням школи. Загалом музей складається із 3 блоків. Перший – події Київського майдану, другий – Тернопільського, та блоку вшанування загиблих героїв. Допомагали учням активісти Майдану та відомі тернопільські фотографи. Ми хотіли зробити якесь таке місце, що можна було прийти, почерпати якусь інформацію, надихнутися духом і далі працювати для України. Створити якесь таке місце, де можна було б прийти, почитати нову інформацію, якусь цікаву і пам'ятати героїв. Відкривала музей Марія Слободян, матір героя Небесної Сотні Тараса Слободяна та міський голова Тернополя. 2 роки, а говорити неможливо постійно, сльози постійно, туга. Я казав сьогодні батьку Устима Голоднюка, 2 роки туги, печалі. Може забуваєшся, коли щось робиш, але то ніколи не забути. Ті хлопці, що на портреті, всіх їх знаєш, кажу, хоч ніколи їх не бачив живими, але, кажу, зараз ми знаємо про кожного з них. Дуже дякую всім тим, хто є натхненниками, хто створив ідею створення такого музею, тому що це заклад надзвичайно необхідний. Це є добрий приклад для всіх небайдужих тернополян, як потрібно пам'ятати і згадувати тих людей, які не шкодували свого здоров'я, свого життя. В першу чергу, заради збереження своєї особистої гідності, заради того, щоб жити в свобідній європейській країні. І не тільки заради себе, але заради всіх українців, тому що надзвичайно дорогою ціною ми отримуємо цю свободу.
На відкритті читали вірші про героїв Небесної Сотні та події Майдану. Показували сюжети, згадували історію того, як усе починалось. У виконанні семінаристів прозвучала пісня «Пливе кача по Тисині», яка супроводжувала трагічні події революції. Осягнути неосяжне. У мистецькому арсеналі столиці проходить виставка картин Марії Примаченко, української художниці-примітивістки, якій вдалося перенести на полотно власну реальність, загадкову і неповторну. В експозицію увійшли понад 300 робіт з колекції Національного музею декоративно-прикладного мистецтва. В Україні твори Примаченко презентуються не вперше, але в такому масштабі виставки ще не було. Мріяли давно про цю виставку, але не мріяли, навіть не мріяли про такий масштаб виставки Марії Примаченко. Цей масштаб, він перевищив нашу уяву про Марію Примаченко. Вона невтомно працювала. Її творчий доробок такий великий, що 650 творів, які в нас зберігаються, це невелика частина її творчого доробку. І на сьогоднішній день ми не знаємо, скільки творів вона створила. Вона в багатьох приватних колекціях, в багатьох музеях. Казкові тварини, фантастичні пейзажі, строкаті орнаменти. Такий він космос художниці. Мистецтвознавці вважають його культурним феноменом, який поєднав у собі традиції народного малярства і особисту обдарованість майстрині. Вона настільки істинна, настільки природня, але настільки по-наївному ненаївна. І ці її звірі, цей, як ми вже охрестили, такий Ноєв ковчег, в який на цей час завдяки творам Марії Примаченко перетворився мистецький арсенал, він вражає, він щемить десь у серці. Діюча виставка ретроспективна. Тут експонують роботи, які були створені у різні періоди творчості художниці, зокрема під час Другої світової війни та Чорнобильської катастрофи. Це дає можливість простежити зміни в техніці та манері, підкреслити виразність стилю та його підтекст. Існує певний парадокс. Марія Примаченко цілком законослухняна радянська людина з одного боку. Більш того, її твори дуже активно використовувались для пропаганди переваг радянського способу життя. Але з іншого боку, всією своєю творчістю вона заперечувала цю систему. Вона демонструвала цю незалежність від системи. Марія Примаченко народилась і провела життя в селі Болотня на Київщині. Її дитинство було затьмарене страшною недугою – поліоміелітом. Та вона гідно і мужньо пронесла життєві незгоди, пізнала щастя любові, хоча чоловік загинув на фронті, і радість материнства. Син Федір, теж народний художник, був її учнем і другом. Навчатися малюванню у вже визнаної художниці за честь вважав і заслужений майстер народної творчості України Іван Приходько. Вони з Марією Примаченко хоч і земляки, та доля звела їх далеко від дому. Перший раз я побачив у Москві на всесоюзній виставці. Одна робота чи дві там було. Я думаю, це просто чудо якесь. Своє захоплення талантом Марії Примаченко Іван Васильович передає дітям. Вчителює в селі на Київщині. Починають вони з такого. Це перший клас, другий, третій, там, до п'ятого, до шостого. Тільки на білому, без ніяких резинок. О. І кінчається вже, бачите, яким? Уже там 8-9 клас. Уже отаке, бачите? Взагалі-то творчих людей роботи Марії Примаченко надихають. Принаймні, український музикант Олег Міхайлюта, якого ми зустріли у мистецькому арсеналі, не виключає, що побачене знайде відбиток у нових піснях. Деякі картини біля себе тримають довше. Тобто воно все так чи інакше красиво, дуже енергетично, але деякі просто, знаєш, як приклеюють. Ото стоїш і вдивляєшся, потім ще прочитаєшся до того, як вони називаються, і взагалі повністю портрет людини практично перед тобою стоїть. На відкриття виставки завітали сотні киян та гостей столиці. Враження від експозиції такі ж яскраві, як і самі картини. Завжди після цих картин залишається приємне, гарне, світле таке враження і позитивний настрій. Мені здається, тут трошки такий позитив вона несе. І ми так говорили, що не з подружкою, що такі дитячі акценти, навіть дітей багато. Поринути в епоху Марії Примаченко ще є час. Виставка працюватиме до 13 березня. Ірина Шаталова, Дмитро Коробков для «Єдиної країни» з Києва.
Вони вирішили не просто відправити урядовців-корупціонерів у політичне минуле, але й нагодувати їх наостанок. Таку символічну акцію «Просто небо» в Івано-Франківську влаштували громадські активісти. Замість традиційних плакатів на Вічовому майдані встановили незвичну мішень. На ній фото Яценюка, Авакова, Шокіна, Кононенка та Мартиненка. По цих світлинах і пропонували людям вцілити гнилими помідорами. До комічно-політичного флешмобу перехожі долучаються не вельми активно. Ті, хто все ж таки зголосилися на вистріл, переконують, дані посадовці кредит народної довіри не виправдали. Наша сьогоднішня влада, вона не дбає в загальному про людей, але і для молодого суспільства немає ніяких таких явних кроків, щоб, тому що молодь – це є рушійний рух нації. Так що в загальному я не задоволений сьогоднішньою владою. Повинні би колись схаменутися. Я був активним учасником Майдану, і той Майдан, і цей Майдан, і вважаю, ця влада має піти. В принципі, нічого не виконано абсолютно цій владі. Я представляю ринки міста Івано-Франківська, комітет підприємств міста Івано-Франківська. І так скажу по ринкам. Нічого абсолютно не звільнилося. Не зрозуміло, куди йдуть ті кошти, які ми платимо. Назва флешмобу, пояснюють організатори, символічна. Мовляв, скільки ненажерливих чиновників та хабарників не годуй, їм усе мало. Таким нині бачать і уряд Яценюка, тож вимагають відправити його у відставку. Цей уряд фактично провалив реформи, і Яценюк за всі два роки своєї діяльності уряді фактично імітував реформи, і все, що він робив, це, скажімо так, не боровся з корупцією, не впроваджував реформу, а кришував її. Той нульовий рейтинг і підтримка суспільства доказує ще раз, що Яценюк повинен піти, а на чолі уряду повинен стати людина, професіонал, фахівець, технократ, яка повністю рівновіддалена від політичних сил. Поруч у наметах збирають підписи за відставку нині діючого Кабміну. Триватиме ця кампанія упродовж тижня у всіх містах України. Ініціатори кажуть, хочуть заручитися народною підтримкою, а відтак подати цю ініціативу парламентарям. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.